Майже 7,5 мільйонів гривень від рентної плати за користування надрами для видобування бурштину на Рівненщині надійшло до державного бюджету у минулому році. Це у 3,5 рази більше, ніж у 2021-му. В області вже реалізовано 60 спеціальних дозволів на користування бурштиновими ділянками. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Більше про легальний видобуток бурштину і рекультивацію говоритимемо далі. З нами на зв'язку Віктор Мельничук, співавтор довідника про бурштин, доктор геологічних наук, професор Національного університету водного господарства та природокористування. Вітаємо, пане Вікторе, в ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку, студія. Доброго ранку, Україна. Пане Вікторе, насамперед, хочемо розпитати вас, в чому особливість саме поліського бурштина, того, що поширений в Рівненській, Житомирській і Волинській області? Першою особливістю нашого бурштину є те, що він має велику різноманітність кольорів. Від такого солом'яно-жовтого до таких червонястих кольорів. І це йому надає гемологічної цінності. Друга особливість в тому, що наші родовища, поліське родовище бурштину, містять великий відсоток крупнокускового бурштину. Якщо в російських калінінградських родовищах це 10%, то на наших родовищах це 25%, а то буває і 50% і більше. Ну і третя особливість, що в нас великі дуже поклади, вони займають велику площу, але є приповерхневими, тобто вони доступні до видобутку стихійними методами. Тоді, коли на інших родовищах світу глибин залягає глибше. Ну, такі три особливості. Пане Вікторе, чим цінна ця корисна копалина, наскільки цінна вона зараз? І ми пам'ятаємо, декілька років тому часто зустрічалися в медіа історії про нелегальний видобуток, так, ці пейзажі зі зруйнованими лісами. Чому важливо рекультивувати території після видобутку? Ну, очевидно, що у нас території незаконного видобутку займають тисячі вже гектарів. Це зруйновані ландшафти, це зруйнований рослинний покрив, це знищені ліси. Тобто ми отримали такі техногенні напівпустелі. Раніше також тут була пустеля, арктична пустеля, ще півмільйона років тому. Вона потім заросла лісом, а ми знову утворюємо тут пустелі. Ну, через те, відповідно, якщо залишити ці порушені поклади бурштину в такому стані, щоб самі вони відродилися природньо, то на це очікувати не слід, тому що зруйнований рослинний покрив. Один вихід – допомогти природі відновитись – це зробити рекультивацію порушених земель. Такими науково обґрунтованими методами, щоб не тільки спланувати вирівняти території після цих місячних ландшафтів, але і поширити ґрунти родючого шару, тобто туди і торфу додати, і сопропелів, яких багато на Поліссі є, і створити знову родючий ґрунт і висадити там ліси або віддати в підлучні пасовища. Пане Вікторе, наскільки рекультивація – це складно технологічно і чи це тривалий процес? Це тривалий процес, тому що попередньо він потребує дослідження, ті ділянки, які порушені. Дослідження, знати потрібно, в якій стані відбулися, в якому стані ті території, які порушені. Потім технологічно це складно, тому що не тільки порушений ґрунт, але і порушені надра і корисні копалини там знаходяться. Значить, потрібно спочатку видобути бурштин на цих порушених землях, а його там залишилося десь до 50%, десь менше, десь більше,
Але потрібно цей все-таки корисну копалину спочатку видобути, але вже потім рекультивувати. Через пане Вікторе, зараз... ще одне запитання, буквально хвилинка у нас часу залишається. На вашу думку, чи може легальний видобуток бурштину зараз стати серйозно розширити інвестиційний потенціал ось цих областей України, Волинської, Рівненської, Житомирської? Ну, безперечно. Тому що ми знаємо, що в часи бурштинової лихоманки, це кілька років тому, видобувалося на Полісі бурштину на 18 мільярдів гривень. Думаю, оця цифра про себе говорить. Якщо тепер ми вводимо в правове поле розробки бурштину, то й будуть надходження відповідно до бюджету. І новий закон про бурштин, який прийнятий 3 роки тому, 19 грудня 2019 року, підписаний президентом України Володимиром Зеленським, на кінець-то, можна сказати, як то кажуть в народі, на кінець-то ми отримали закон, який регулює видобуток бурштину, і саме головне, що він забезпечує надходження до бюджетів. Місцеві бюджети отримують плату за ренту з видобутку корисних копалин. Люди отримують заробітну плату. Я був оце на Полісі в компанії Гальбен, Амбер Гальбен, група компаній там працює в Дубровицькому районі. Огорожено високими заборами по 10 гектарів ділянки, на які надрокористувачі отримали спецдозволи на геологічне вивчення і досі на видобуток бурштину. Тобто тут передбачається спочатку вивчення геологічне, потім видобуток дослідний. Це наукоємки операції. Через те оцей зрозуміло. Довідник ми, який видобули, потрібний для надрокористувачів. І ще їм потрібно багато проблем. Це кадрове забезпечення. Це ми повинні підготовити в Національному університеті водного господарства. Зрозуміло. Пане Вікторе, на жаль, дуже мало часу у нас залишається. Нагадаємо нашим глядачам, що завтра у Рівному пан Віктор презентує доповнений довідник про поліський бурштин. Це був Віктор Мельничук, співавтор довідника про поліський бурштин, доктор геологічних наук. Ну, а буквально за мить суспільні новини у нашому ефірі.